Юля. Мама особливої дитинки вже як 7 років. Я є членом громадської організації «Світ для дітей». Без існування громадської організації, я вам скажу, що ми не бачили, що наші діти потрібні. Коли почала функціонувати громадська організація «Світ для дітей», почали проводити якісь акції, якісь конкурси, якісь свята. Тобто наших дітей зараз бачить півмісто, так? Та навіть ціле місто. Наші діти стали потрібними, і ми за це боремося. Мама особливої дитини, звати мене Оксана. Ми хочемо створити центр розвитку дитини, і нам для цього потрібно приміщення. От, щоб надавалися повноцінні логопедичні заняття, психологічні консультації. От, ми хочемо зробити, щоб у нас були заняття з фізкультури, музичні заняття. Все в одному приміщенні, це нереально зробити. І для того, щоб у нас центр далі розвивався, тому що кожен місяць дітей стає більше і більше. Мене звати Юля, я мама особливої дитини. У мене хлопчик з аутизмом. Коли нам сказали, що є організація, власне, в Волинському, ми прийшли. Саме перше, отримала підтримку для себе. І, напевно, була така надія, що все-таки, для моєї дитини буде щось тут робитися. Знайдемо якийсь вихід, підштовхнемо його до якогось самостійного життя. Мене звати Оксана, я мама особливої дитини. Часто руки опускаються в мам, бо і сили не вистачає, і не знаєш, куди ту дитину краще завести. Хочу звернутися до всіх мам, які ще не ходять до нас, що приходьте, спілкуйтеся з нами, з нашими дітьми. Ми можемо багато чого вам порадити. Ми спілкуємось, ми рухаємось. Багато дітей, вона відчуває цих дітей, вона в цій середі потрібна комусь, а так як вона просто вдома, то вона нічого не бачить. А ці дітки також хочуть щось бачити, хочуть відчувати позитивні емоції. Мене звати Олександр, я являюся батьком дитинки з особливими потребами Анастасійки. Ми до вас звертаємося. Просимо, доки ми вам довірили, в принципі, ми вас вибрали, і значить, ми вам довіряємо. І просимо допомогти нашим діткам. Пройде тих 5-10 років, їм потрібно буде йти в життя, і, можливо, багато з них, а можливо, і всі, досягнуть кожен чогось. І вони стануть повноцінними нашими гражданами нашого суспільства, які будуть займати призові місця і в обласних олімпіадах, і, можливо, всеукраїнських і міжнародних, і ви ще ними будете гордитися. Злата, дайте.